Мій Чигевара зараз на небесах, марений мені Куба, брати-партизани випивають і ромом лікують рани, принесені часом в повстанських лісах. Знову не спиться чомусь командир Дече, тиша й спокій, найбільші його кошмари. Ну хіба оце рай, коли навіть немає гітари, а крізь пальці й душу пісня, мов кров тече. Де ти, мій друже Фіделе, сумую знову, небо вже рветься, не зшити його нитками. Ти побілів, я ж не старію з роками, лиш замість серця операційний шов. І замість віри тільки твої слова, всі перемоги, всі ці пісні і люди, звірі лісами, рушниці, залізні руди, і молодість наша неначе вода жива. Все це, друже, вірить лише у нас, прикриє від куль, врятує життя і скроні. Свобода, мов кисень, ми вічність уже в полоні, і смерть зупиняє лише особистий час. Дякую.